Шквальний вітер, злива та град буквально змили Буковину. Знеструмлені одразу декілька районів Чернівців та області. Майже повністю паралізований рух на головних магістралях міста. Деякі з них перетворилися на річки. Дерева падали просто на автомобілі. Станом на 6 годину ранку в Чернівецькій області знеструмленими було 48 населених пунктів, з них 27 частково. Це в 5 районах області та місті Чернівцях. Загалом рятувальники здійснили понад 30 виїздів, ліквідуючи наслідки стихії. Гнів природи найбільше відчули у тих районах, де будівельники недобросовісно виконали роботи з монтажу дощової каналізації. Особливо нарікають на вулицю Богдана Хмельницького. Там у нас є проблематика, на жаль, по виконанню робіт з ливневої каналізації під час реконструкції Богдана Хмельницького. Там і кримінальна справа була, і все решта. Зараз будемо звертатися до правоохоронних органів для того, щоб прискорили розслідування, щоб ми могли покарати винних. Синоптики підрахували, що за 15-20 хвилин випала місячна норма опадів. Зараз комунальники відновлюють електропостачання, а рятувальники прибирають повалені дерева. Тим часом Чернівці готуються до нової дощової стихії, яку синоптики прогнозують вже завтра.